Днями народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Іршава» був приглашений на 20-й фестиваль «Цибулі», котрий проходив у селі Мадоніця, Словаччина. Уже не перший раз організатори фестивалю приглашають «Іршаву», ізвісний колектив не лише на Закарпаттю, але й за його межами, на сесі яскравий самобутний праздник. Їхали ми дуже довго, бо село Мадоніця знаходиться аж під Австрією. Праздник «Цибулі» і самоє село мають свою історію, котру розказала нам староста села. Stretávame sa v našej obci Madunice už po 20. krát so všetkými milovníkmi dobrej cibule. Вже 20 років поспіль у нашому селі Мадоніце ми зустрічаємося з тими, хто любить смачну цибулю. Це свято ми почали проводити разом із місцевим колгоспом. 20 років тому, саме в цей час, це господарство святкувало своє 25-річчя. Ну, а власне, взникло то прето, що, аби ми се одлішили від інших обцій, власне, цей фестиваль ми проводимо для того, щоб показати унікальність нашого села, традиції, звичаї, обряди, характерні для наших односельчан. Це також можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом або просто зустрітися з друзями і родинами. Завдяки цьому святу наше село стало відоме як у Словаччині, так і за кордоном. Отож, я дуже рада, що за цих 20 років нам вдалося показати всім відвідувачам свята багато чого цікавого. Веці, ktoré sme mohli divákom našich cibulových slávností ukázať. My sme v roku 2013 si pripomenuli 9. výročie prvej písomnej zmienky. У 2013 році ми святкували 900-річчя від першої письмової згадки про наше село Мадоніця. Але я впевнена, що люди тут проживали значно раніше, про що свідчать археологічні знахідки. Ми при ріці Вах, чиже є то ай таке, би сам повідала, призначне, притоже люди си гладали обживу там, де була вода. Наше село розташоване впродовж річки Вак, тому це закономірно, що люди селилися там, де була вода, родюча земля. Так що наше село має стародавню історію, якою ми можемо пишатися. Але найбільш відомою особистістю Мадоніць є відомий словацький поет Ян Голі, ім'я якого внесено до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. В нашому селі він жив і творив у 19 столітті. 30 років свого життя Ян Голі провів у нашому селі, де написав свої найкращі твори. Його пам'ятник можна побачити перед храмом. Окрім того, його ім'ям названа місцева парафія. Я та школа. Хочу додати, що і зараз у нашому селі живуть дуже талановиті люди, які залюбки організовують свято цибулі. І все це роблять власними силами. Я, як голова села, маю з цього велику радість. Чиже все, що ми робили около цибульових славностей, ми си власне уробили самі, ми, мадунічання. Це таке повзбудзуюче, мам з того радість. Фестиваль цибулі почався цього року із припорядження каркаса цибулю величезного коня. І великі, і малі змагалися, аби кунь вийшов красним, а для того іспользували різні сорти цибулі. На імпровізованій сцені у центрі села в день праздника народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Іршава» виступив із своїми красними співанками і танцями, аби указати народові наші файні ноти. Село Мадоніце, в якому проживає більше 2,5 тисячі жителів, прибрало свої двори і вулиці, аби файно зустріти гостей свята. А їх було чимало. На фестиваль завітав і прем'єр-міністр Словацької Республіки Роберт Фіцо, котрий залюбки смакував страву з цибулі. На цілому Словенську знаємо. Ваше село на всю Словаччину відоме своїм фестивалем цибулі. Мене тішить, що йдеться про країну, яка пам'ятає про виробництво овочів. Мене порадувала інформація про те, що ви вже більше 40 років вирощуєте цибулю і що протягом 20 років нагадуєте про це у такій формі святкувань. Дякую вам, вашому селу, односельчанам, знайомим та родичам і бажаю всього найкращого – здоров'я, щастя, задоволеності. Цього я бажаю всьому селу та усій Словацькій Республіці. Шановні жителі села та дорогі, близькі і далекі гості,
Вже 20-й вітаю вас на нашому святі цибулі. Переконана, що ви всі вже помітили там на дорозі символ свята, фігуру коня, зробленого з цибулі з девізом «Через перешкоди до вершин». Адже за 20 років організації цього свята ми справді подолали важкі перешкоди, але здолали їх і дуже раді, що ви полюбили це свято. Тому ми і використовуємо цей девіз, бо вважаємо, що прекрасні ідеї і чесна праця нас приведуть до вершин. Приємно мені було, що організатори праздника вболівають за нашу Україну, і знак того було випущено небо голуби, аби війни не було не в єдній державі. Дужеся всім полюбили бубнаші, котрі красно вигравали марш. Послухайте лем. Я мала честь бути запрошена на фестиваль Гамора, що проводиться на Іршавщині. І саме там я ознайомилась з витворами народних майстрів Закарпаття та творчістю народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Іршава». І мені захотілося запросити їх на наше свято. Би було дуже добре, якби самі подарило, аби прийшла і к нам, так указати своє уміння. А уж вони у нас 4 роки тому вони вже демонстрували своє мистецтво на святі цибулі, де мали великий успіх. Хоч вони й аматори, але твори у їх виконанні звучать дуже професійно. І в цьому році, незважаючи на складний час для України, я з радістю запросила цей колектив і дуже рада, що сьогодні вони даруватимуть своє мистецтво, пісні, танці, прекрасні костюми всім учасникам свята. Опять буду моць побавити своїм співом, танцем, красними кроями наших обчанов а диваков. Праздник цибулі продовжився парадом учасників і гостей по слуп до амфітеатру, де відбувся святковий концерт і різні масові конкурси та гуляння. Нам надзвичайно приємно, що маємо честь сьогодні виступати в цьому прекрасному містечку. Ми сьогодні привезли на це свято один кращий з кращих колективів, керівником яким є заслужений працівник культури Надія Мельник-Гудь. Нас надзвичайно гарно тут приймають, надзвичайно приємна аура, надзвичайно приємна обстановка, приємні люди. Хотілося б, щоб такі свята проводилися частіше, як тут, так у нас, тому що це збагачує духовність народу, це збагачує культуру нашого прекрасного народу. Маємо велике задоволення сьогодні виступати у цьому прекрасному містечку, на цьому прекрасному. Кажуть, що на свято треба обов'язково, якщо хочете, бо у вас була удача, обиродила цибуля, треба, бо прийшла циганка. Ми з України привезли свою циганку. Зустрічайте нашу циганочку Женю.
дівчата, є в нас файний хлопчик Юра, який постійно каже, не буду се женити і все. А я кажу, не говори дурниці, і я колись так казала. А далі все вдала. Та кажу, Юре, маєш се вженити, бо треба бути діти були, бо у тебе була файна жона і так далі. Юре, кажи людям, будеш се женити чи ні? Нека, яка в тебе той файна Олька, де ти такое співаш? Уже се жени наконець-то, кілько будеш дівочці голову морочити? Танюша, я вам все дуже женив, но ще вам все і не женив. Так би блонгарював, що кожен не мені іграть, а й бо й Ольку не хочу втратити, бо нікіди яка красна точно, і значить, це не в житті. А ти готова, Олічка? Будемо це женити, я вже таку дуже файну співанку се навчила, як на ня шлаєр будуть на голову давати, то я їх буду співати. Ой, не плачте, моя мамка, не плачте. А люди прийшли се веселити. Давайте будемо се веселити, бо не дуже файний фестиваль цибулі і тому вся співанка. Веселінка для вас, шановні. Thank you.
Я дуже радий бути тут на празднику в Мадуніцах. Дивлячись на це свято, побачивши наш колектив з Іршави, Закарпатська область, дуже приємно почути музику, спів русинський наш. Словаки в захваті. Ми тішимося, що можемо з Закарпаття приїхати в Словакію, відвідувати такі концерти. Хотіло би чим побільше, щоб були відносини близькі з цією державою. Трошки інакша культура тут, нам близька, руси нам. Дуже мило було бачити, які майстрині виготовили вишукані композиції з цибулі, різних косиць і трав. Діти мали можливість бавитися, взрості бесідувати, потанцювати. Чувствувалася атмосфера праздника. Праздник нам все дуже любить. Не в перший раз ми тут, я в перший раз, наші не в перший раз з Надією Іванівною були, але я вже знав, що файно, бо, знаєте, цибуля, взагалі дуже файний продукт, я вдома ніколи не луплю, чоловік лупить, бо я реву. А дуже ми се любить, бо міністр Ростиха пообіцяла цибулі, бо в мене скоро свадьба у доньки. А така, треба вам цибулі? Я кажу, ой, пак знаєте, свадьба велика, цибулі много піде. Він каже, добре. Та вже всім все то любить, вже в дня всі цибулі просять, а її ще не є. Так що я ся надіюсь, я у ці з пустими руками не піду. На цьому словацькому святі я вперше, але мені тут дуже подобається. Тут дуже файні люди, так нас класно приймають, так нам все радують, а ми їм теж. Та знаєте, дуже ми се любить, ось ми се спілкуємо із нашими сусідами, із нашою сусідньою державою, і я думаю, що ми прийдемо сюди ще. А кіт менчуці дадуть цибулю, та я собі попрошу. Кибисти видели, які смачні страви гездині приготовили. Тільки може було попробувати і фанки із зеленого цибулю, фаршировану рибку, напічкане смачно в цибульову нарізку в порося. Йой, як споминав, аж мислинки почули.